Оновити діалог між Києвом та Москвою важливо для економік обох країн. На цьому наголосив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час робочого візиту до Москви. За його словами, взаємне скасування санкцій допоможе повернути втрачені робочі місця. Ми обсудили з вами, і ви дали зелений світ на одностороннє зняття санкцій з деяких товарів, які попали під взаимные санкции и привели и санкции на поставки этих товаров на российский рынок привели к тому, что был остановлен ряд предприятий и наши люди потеряли рабочие места.